Друзі, ми рухаємося далі, і хотілося прямо зараз поговорити про користь часнику та цибулі. Саме їх ми вживаємо чи не найбільше взимку для того, щоб вберегтися від різних захворювань, ну для того, щоб почуватися добре. Але чим корисний часник та чи взагалі такий він корисний? Цікаві факти про невідоме розкаже далі Ірина Федоровська разом із своїми професійними дієтологами в нашій постійній рубриці «Їстівна азбука». Після чого залишайтеся з нами, адже наша постійна ранкова гостя, експерт, розкаже, як правильно їх зберігати – часник та цибулю взимку. Користь часнику для організму пояснюється його різноманітним біохімічним складом. Енергетична цінність 100 граму продукту становить 149 кілокалорій. До його складу входять живильні речовини, мікро-макроелементи та вітаміни. Одним із найголовніших компонентів часнику є аліцин. Саме він надає овочу їдкий смак та специфічний запах. Це то біологічно активне вещество, которая, в общем-то, активно борется с вирусами. Известно, что, в общем-то, небольшое количество чеснока активно блокирует развитие вирусных заболеваний и очень активно применяются при ОРЗ. Вважається, що чесник є корисним для судин та кровоносної системи. То есть, в принципе, есть факты разжижения крови, есть улучшение текучесть своих свойств крови, що може препятствовать тромбообразованию в крупних і мелких сосудах. Найбільше продукт цінують за здатність знижувати рівень холестерину. Та чи дійсно це так? Сп'яти тисячі дифірамбом цьому продукту і розказується о невероятних його свойствах для зниження холестерину. В общем-то, я думаю, що їх свойства несколько преувеличены. Часник здатний запобігти деяким кишковим інфекціям та корисний для печінки і суглобів. Але дієтологи категорично проти його термічної обробки. Те положительные свойства чеснока, которые мы сейчас обсуждаем, будут однозначно нивелироваться термической обработкой. А те ферменты, которые находятся в чесноке и по некоторым данным могут блокировать даже работу мозга, могут вызывать нарушения, связанные с провоцированием эпилепсии у больных с эпилепсией и так далее, будут в чесноке оставаться. Виявляється, часник, що володіє безліч корисних властивостей, може бути небезпечним. Людям, які страждають захворюванням шлунка, нирок і печінки, вживання часнику протипоказано. Гастрит, язвенна болезнь двенадцятиперстной кишки і многі другі состояния. Не варто вживати страви з часнику на ніч, бо це може викликати печію, безсоння, підвищити тиск навіть на тлі повного здоров'я. Его категорически запрещается применять у беременных и у кормящих женщин. То есть он настолько легко проникает в ткани организма, что он может вызывать изменения вкуса молока. І, безумовно, ще одна властивість часнику – це його сильний неприємний запах, що виходить із ротової порожнини. Але цей запах може вбити петрушка. Ретельно її пережовуємо і вуаля – ніякого запаху. Після приготування їжі запах часнику залишається і на руках. І це вже проблема, але впоратися з нею легко. Вам треба буде помити руки ложкою замість мила, але обов'язково із нержавіючої сталі. Цей спосіб може здивувати, але він працює. Ну що, друзі, ми повертаємося до студії і готові продовжувати говорити про часник та цибулю, як правильно їх зберігати впродовж зими. Про це знає наша ранкова гостя. Я радий вам представити нашого постійного ранкового експерта, завідувача вимірювальної лабораторії фермерського господарства Олену Кубай. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що ви з нами. І так, сьогодні у нас на столі часник і цибуля, а те, що полюбляють українці, не тільки до борщу, якщо це говорити про часник, але і взимку для того, щоб лікуватися. І проводити профілактику для того, щоб не захворіти. Отже, в першу чергу пропоную про цибулю, мабуть, поговорити. Про часник ми почули, до нього ми повернемося. Отже, якщо говоримо про цибулю, у нас її варіантів декілька. Дивимося і в колірній гамі, і взагалі в зовнішньому вигляді, як правильно її підготувати для зберігання взимку.
Чтобы сохранить лук и чеснок на протяжении всей зимы и даже весны, в принципе, нужно придерживаться правил, которые очень эффективны хранения. Значит, перейдем к луку. Для того, чтобы заложить лук на хранение, нужно понимать, какие сорта мы выращиваем. То есть это должны быть среднепоздние и поздние сорта. Лук, который у нас желтый, вот мы видим по окрасу, он лучше хранится, нежели белый и красный. Почему? Потому что вот эти вот луки, они являются сладкие и полусладкие сорта. Сладкие и полусладкие хранятся максимум до января. Поэтому... Тобто, якщо у вас ще таке є, то до січня всією родиною плачте, не плачте, але їжте. Да. Поэтому лучше закладывать на хранение вот такой вот золотистый красивый лук. Прежде чем закладывать на хранение, нужно понимать, какой лук внешне, готов ли он к закладке. Значит, лук мы отбираем, опять же таки, чтобы он был без пятен, без внешних повреждений, без повреждений донца в районе корешков. Когда мы выкапываем лук, лук нужно выкапывать, нельзя выдергивать. Когда мы выкапываем лук, мы оставляем его на какой-то период, чтобы он просох, просушился. Я завжди думав, що то для того, щоб земля, яка зайва була, просто вона відпала від нього. Ну, і це теж відбувається, коли лук просохне. Значить, лук просох, ми беремо його і відрізаємо листочки, які... До речі, якщо говорити про довжину відрізу цього, скільки має бути оптимально? Оптимально 3-4, ну, до 6 сантиметрів, в зависимости от того, как мы будем закладывать. Это будет шпагат, который мы будем крутить и вязать косы, либо же это будет там ящик, мешок. Ну, 4 сантиметра, в принципе, это оптимально. Лук должен быть созревший. Как понять, что лук созревший? Вот это наиглавнейшее, мабуть, питание. Первое, когда мы видим на грядке, что у нас листья, они засохли и легли. Это первый признак. Но это еще не означает, что лук созрел. Для того, чтобы показать вам, как лук созрел, какой имеет вид, я хочу разрезать этот лук. Давайте мы сейчас сделаем все эти манипуляции, чтобы нашим глядачам все это было видно. Созревший лук, он будет в районе шейки. Вот мы видим. Чешуя вся, она, видите, она сухая. Тобто пішов такий помаранчево-жовтого кольору. Називається закрита шейка. Якщо лук не созрів, то вот эта вот чешуя і вот эта вот шейка, вона буде м'яка і буде ще сочна. Вот, коли у нас уже просохли вот эти вот чешуї, затянулась шейка, значить лук созрів і готов уже к закладці. Якщо ми говоримо взагалі про цибулю, я ще такий варіант пам'ятаю там вдома, у бабусі особливо, ще ось цю частину припалювали там, не знаю, сірниками. Да. Обязательно її лучше, конечно, прижечь. Почему? Потому что, ну, щоб не росли корешки. Не будуть рости корешки, соответственно, не будуть рости і пір'я, вона не буде проростати. Відповідно, оптимальніший час. Є кілька методів, да. Один із таких очень как бы простих методів это когда мы обмазываем корешочки известковой пастой, ее нужно довести до сметанного состояния, как сметана. И, в принципе, можно обжечь у огня, но это если большая партия, если много лука, то важковато. Да. Так, якщо за цибулю, то зрозуміло. До речі, повертаючись ще до тих сортів, які зараз ще є, їх все одно треба якось зберігати впродовж там осені. Як правильно їх зберігати, в якому стані, і, звичайно ж, де? Сохранять точно так же, как и золотистый лук, просто понимать, что их в еду нужно использовать первым. Значит, как мы сохраняем? Первое, когда у нас уже лук просох и готов к закладке, мы опять же таки обращаем внимание и понимаем, насколько у нас влажный, либо же сухой погреб или подвал. Если влажный погреб, мы лук закладываем и стараемся либо же пересыпать опилочками, если мы закладываем в контейнеры, в ящики, пересыпаем опилочками. Если же у нас очень влага больше 90%, то тогда мы используем, опять же таки, емкости с известью, емкости с опилками, с древесной золой, раскладываем по углам, это убирает влагу. Если же наоборот, у нас погреб очень сухой, у нас будет луковица сохнуть, усыхать.
пахать. Угу. Поэтому при уборке лука... Тобто вся... весною воно буде таке вже м'якувате і геть без води. Да. Угу. Поэтому вся шелуха, которая у нас остается во время использования лука, либо же которая остается во время сбора урожая, мы пересыпаем этой шелухой лук угу. для того, чтобы сохранить влагу. До речі, якщо говоримо про якраз на це питання, ми бачимо, що у нас тут, наприклад, варіанти такі є. Ось один, ось другий варіант, де майже не захищено. Тобто залишилося тільки один, там, один шар. Таку можна зберігати? Нормально це? Чи має бути побільше? Її, звісно, можна зберігати, але вона хуже буде зберігатися. У неї має угу. бути немножко більше чешуйки. Тобто це той варіант, коли, по суті, мабуть, виривали все ж да, таки. Так, скоріше всього, може бути, просто вона пройшла переборку, вона пройшла угу. вже транспортацію і осипались чешуї. Закладка, яка відбувається з поля одразу, в принципі, вони, ну, мало таких, угу. так скажемо, оголених луковиць. Тому зривати, скажімо так, зайве не варто. Зберігайте так, як воно є вже перед самим використанням. Краще просто чистити. Є такий варіант, коли лук перезрел. То есть перестоял он свой срок, поэтому очень важно убирать срок. И тогда лопаются чешуйки верхние, и они просто снимаются. Вот это тоже нельзя делать, лучше собирать в срок, чтобы лук дольше сохранялся. Значит, методы сохранения лука. Первое – это ящики, как я уже говорила, это могут быть как деревянные, так и пластмассовые. Второе – это могут быть мешки. Мешки должны быть с ткани, должны быть темная ткань. Засыпаем мы примерно где-то 30-40 сантиметров, чтобы не было очень много насыпано в мешках. Угу. Пускай этих мешков будет больше. Почему? Потому что они тобто там запрягают. Тобто ось ці метрові, скажем так, мешки, де повністю, если більше тканевый, для транспортування, да? Да, да, плотный тканевый мешок, угу. то лучше его полным не засыпать. 30-40 сантиметров. Угу. Если это ящик, то 50 сантиметров высоты. Не нужно ставить на пол, не нужно ставить так, чтобы соприкасалась стенкой, потому что начнет прирастать. Там угу. влага будут натягивать, будут загнивать. По поводу еще лука, очень хорошо хранятся в сетках для овощей. Там хорошая вентиляция. Угу. Для лука очень важна хорошая вентиляция, доступ воздуха, когда он проветривается. Поэтому лучше всего хранится лук в плетеных косах, либо, угу. либо же на шпагатах. Угу. Вот. Щодо цибулі все зрозуміло. Тепер я пропоную все ж таки перейти до часнику. Що із ним робити і як його зберігати? І, звичайно ж, якого він має бути зовнішнього вигляду? Тому що варіантів, купуючи, наприклад, в тому ж самому магазині, велика кількість. Один уже розсипається, один проростає в тому ж самому магазині, інший зберігається добре. По поводу чеснока. Чеснок, как и лук, в принципе, у них похожие условия хранения. Угу. Это влажность 75-80-85%. Это температура, чеснок хранится минус 1, минус 2, 0. Угу. Очень хорошо. Если уже идет плюсовая температура, чеснок начинает прорастать. До речі, поки ми не перейшли ще до наступної теми, ось ця вологість. Як її визначити, скажімо так, я не знаю, можливо, пристроями то зрозуміло, а от просто зрозуміти, яка все ж таки ця оптимальна волога. Є якісь індикатори? Просто в домашних умовах. Индикатор. Первое, это когда у нас на луковицах, либо же на чесноку идет капельки влаги. Угу. То есть мы смотрим, оно влажное. Влажная находится верхняя чешуя. Вот тогда мы понимаем, что у нас влажность выше 90, это точно. Угу. Вот. Еще хотелось бы сказать, что когда у нас идет влажность, и, ну, как бы мы видим, что это угу. здесь капельки влаги, не нужно паниковать, нужно, даже если это среди зимы, нужно просто вынести эти ящики, эти мешочки, просушить и еще раз заложить. Ничего страшного абсолютно не произойдет. Угу. Зрозуміло. Теперь повертаємося до чеснику. Що ми, як його маємо в зовнішньо зорієнтуватися, що він класний, крутий, можна його зберігати всю зиму? Опять же, чеснок, так же, як і лук, він лучше подкапувати, не видергувати його. Чому ми нарушаємо вот тут вот донце, корешок, і якщо нарушити донце, где-то какая-то будет там трещина, либо же просто рана. Открытая рана – это открытые ворота для инфекции. Поэтому здесь нужно быть очень аккуратным. Выкапываем, просушиваем. У нас классные варианты, все так идеально. Тут просто убрано донце, убрані корешочки. Скорее всего, они... До речі, ось так зачищати треба? В наших условиях, ну это завозной, привозной лук. В наших условиях, конечно, лучше в домашних так не зачищать, потому что мы... Либо же прижигать.
Тому що буде інфекція розвиватися, будуть гніть. Тобто такий варіант, скажімо так, на нетривале зберігання і більше вже для використання зараз. Так, для продажі. Ну це зрозуміло, зараз для продажу, щоб не кричали, що велика вага. Тому все зайве забирається. Отже, як має бути зовнішнє? Я дивлюся, що тут аналогічне. Відсвоюється, наприклад. Тут, що відстають чешуї, як би це не страшно. У нього, помимо чешуї, яка головку всю покриває, ще кожен зубчик має чешую. Тому тут не страшно. Опять же таки, оставляется небольшой хвостик, вот, для того, чтобы держалась эта головка, чтобы не рассыпались зубцы. Следующее, когда чеснок хорошо просох, мы видим, что он вот плотненький, сухой, он высох, он не является, вот тут вот, вот эта часть не является влажной. Соответственно, он будет хорошо храниться. Такая сухая, ведь аж триская. Пересушенный чеснок, опять же таки, тоже нежелательно ложить, потому что на хранение, потому что очень много отслоится. Тот чеснок, который будет недосушен, не высушен, он тоже будет загнивать, потому что будет влага сохраняться. Золота середина, як то кажуть, це найголовніше правило, мабуть. Отже, ще такий варіант тепер, як ми його зберігаємо. Деякі заплітають там коси, я пам'ятаю, знову ж таки, це ще з дитячих років, це мені там було таке вау, щось круте, як там сплітали, заплітали і зберігали таким чином. Ми говорили, що ящики і мішки, що є оптимальніше? Значить, ну, овочна сітка, опять же ж таки, оптимальний варіант, чому там дуже хорошо циркулює воздух. Ну, тобто, і видно, луковиць, що десь зіпсувалося, можна да, видавити. Так, дуже важливий воздух. Вот. Можна в ящики, опять же ж таки, в дерев'яний, небольшой слой, где-то 30-40 сантиметрів. Якщо у нас влага, ми пересипаємо її опілками. І найкращий варіант, це, звісно, косы. Почему? Потому что доступ воздуха, мы сразу видим, какой начинает портиться, какая луковица, либо же какой чеснок, и мы его вытягиваем аккуратно. Поэтому самый лучший вариант – это косы, если это небольшой урожай, если это дома, погреб, либо подвал. Угу. Зрозуміло. Якщо говорити за розміри, має бути ось така велика, скажімо так, за розмірами для зберігання, чи як, щось середнє, чи взагалі дрібне? Що зберігається краще? Розмір зависит от сорта. Тобто, какой сорт, соответственно, такой будет размер. Если сорт это из крупных, то он будет большой. Ну, лучше всего хранить, конечно, сортировать и хранить большие головки чеснока отдельно от мелких. Потому что все-таки их срок хранения будет немножко отличаться. Те, которые мелкие, они начнут быстрее пропадать. Он начнет трухнуть, он начнет быть мягким и может быть даже и прорастать, израстать. Так що так, друзі, найголовніше пам'ятаємо, вкотре повторюємо, що не лише виростити ваш урожай, але ще й правильно його зберегти. Я вам дякую за те, що сьогодні завітали в нашу студію.